Вітаю на ЮАСУМИ. Сьогодні тема дня про безпечність та санкціонованість зупинок громадського транспорту. За яким принципом визначається необхідність створення зупинок, якими елементами повинна бути забезпечена власне зупинка, чому досі неофіційно у Сумах існують так звані зупинки на вимогу? Чи маємо взагалі комплексний підхід до формування безпечного простору на зупинці? Нагадаю, 5 травня на вулиці Богуна сталася аварія за участі 9-річного учня місцевого НВК та маршрутки номер 61. Хлопчик загинув на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті дитини під колесами маршрутки. Події того дня у сюжеті мого колеги Ігоря Стрільцова. Сьогодні на місці аварії Гвоздики. Продавчині продуктового магазину по вулиці Богуна, навпроти якого і сталася аварія, про події 5 травня знають зі слів своїх колег. Звичайно, водій не винен. Там стояла одна маршрутка, і за нею виїжджає інша маршрутка. Там навіть швидкості немає такої, і він різко потрапляє під автобус. Водій, коли його вдарив, він чому приїхав і тут зупинився? Тому що він сам не зрозумів, що сталося. Може, об щось вдарився, або в яму потрапило колесо. Потім, коли закричали «стійте, хлопчик», тоді він вже побачив. Сергій Чиж був залучений як понятий після аварії і бачив відео з камери спостереження. Так як вийшла сліпа зона. Так як утворилася сліпа зона, дитина не бачила 61-ї маршрутки. 61-ї не бачили дитини. 55-й стояв, висадив людей, і коли сталося ДТП, він поїхав. Немає ані пішохідного переходу, ані знаку, який би попереджав. Ви ж бачите, два магазини, плюс у дворі там теж магазини. Люди переміщуються, дитячий майданчик, спортмайданчик. Постійно йде рух. Або парканом обгородити і робити якийсь один прохід, або знаки вішати, або шумові смуги на асфальті нанести. Тетяна Дмитрівна, директор НВК номер 11, де у третьому класі навчався хлопчик. Він бігав у дворі у нашому з хлопцями, у футбол грав. Ми думаємо, що він хотів просто купити собі щось попити. Він сказав, я зараз прийду, я побіг у веселку і зараз прийду, сказав хлопцям. Коли він перебігав дорогу, так сталася така трагедія. Звичайно ж, дорога та небезпечна. Отий п'ятачок, де дуже багато магазинів, він завжди такий наповнений людьми, дітьми. Хлопчик дуже порядний, дуже хороший, толерантний, добрий, ну такий справжній маленький чоловік. Попередньо водій був тверезий, слідчі вивчають відео з камер спостереження. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Призначено ряд експертиз. Наразі триває досудове розслідування. Сьогодні тут зупиняються інші автобуси. Знака автобусної зупинки немає. Речник патрульної поліції Сумщини Олег Сологуб сказав, облаштування зупинок транспорту та пішохідних переходів – це компетенція міської ради. У відповідності до закону України про дорожній рух, статті 6, до компетенції міської ради відноситься організація дорожнього руху на території міста, а також детальне планування та забудова населених пунктів. Місце, де загинув школяр, воно є, так би мовити, аварійно-небезпечним чи ні, по вашим даним? До вчорашнього дня воно таким не було, так як там не дуже часто трапляються дорожні транспортні пригоди. Хто виходить з ініціативи для встановлення дорожніх знаків з місця зупинки громадського транспорту? А хто? Цей ефір ми планували ще з минулого тижня за форматом програми. Я, власне, мала спілкуватися з гостем, але мені ні з ким спілкуватися. Поліція, окрім коротких коментарів для новин, не готова зараз говорити ні про хід слідства, ні про результати експертиз у студії. На питання у телефонній розмові, коли будуть результати, отримали відповідь через місяць. Наступні, до кого ми звернулися, патрульні. Чим обумовлено це питання? Хто ж зобов'язаний відслідковувати потенційно небезпечні ділянки дороги і бути ініціатором встановлення
тих чи інших регуляторів дорожнього руху, наприклад, пішохідного переходу. Патрульні відмовилися йти до студії, адже, як ми вже почули, запевняють, що це компетенція міської ради, тоді як ще у вересні 2018 року, обговорюючи тему необхідності встановлення світлофорів та нанесення нових пішохідних переходів на небезпечних ділянках дороги, у студії нашої програми патрульні та виконавці таких робіт зазначали наступне. Раз в год у нас дорогомстрой наносит разметку. Происходит это где-то май-июнь месяц. Мы наносим разметку и в том числе пешеходные переходы исключительно там, где у нас стоят уже существующие знаки. То есть нового у нас обычно не появляется. Если появляется, то выполняем мы это все по припису полиции. Баланс утримувач светофоров по месту Сумы рішенням сесії Сумської міської ради визначений КП «Шлях Рембут». А передавали вони їх з виконавчого комітету. До кого ви звертаєтеся з цими приписами, скажімо? Як правило, ми готуємо інформацію, пропозицію до органів міського самоврядування, безпосередньо до міського голови міста Суми. А на його ім'я ви це готуєте? Так, да, безпосередньо. А як часто до вас особисто, да, до патрульної поліції надходять скарги, звернення від громади про небезпечні ділянки у місті, де варто, на їх думку, встановлювати світлофори, наприклад? І, власне, як ви на них реагуєте, перевіряєте, здійснюєте аудит певний? Ну, такі звернення до управління патрульної поліції надходять постійно. Кожне звернення ми аналізуємо, проводимо відповідне обстеження і за результатом вже направляємо або відповідні інформації, або приписи, опять же, до органів місцевого самоврядування. Тобто, я хочу для себе зрозуміти, окремо від вас це не залежить. Тобто, ваше звернення, ваш припис, ваш лист не буде, скажімо, впливати остаточно на те, що на цьому пішохідному переході буде встановлений, наприклад, світлофор? Саме так, тому що, відповідно до діючого законодавства, питання організації дорожнього руху покладено саме на органи місцевого самоврядування. Це і фінансування, і розробка проєктної документації, і приведення всіх технічних засобів до існуючих норм. Після аварії на вулиці Богуна з'явилася і відповідна реакція від громади. Зокрема, в єдиній системі місцевих петицій зареєстрована петиція під назвою «Як не загинути під колесами автомобіля». Автор петиції – очевидець аварії Сергій Чиж. Окрім іншого, він зазначає наступне – забезпечити засобами обмеження швидкості руху для попередження водіїв, тому що це одне з найжвавіших місць у хіммістечку, де дорослі та діти рухаються як по бульвару, а для водіїв це небезпечна зона з обмеженою видимістю. Тоді як на паркувальних місцях і не тільки біля магазинів в обидва боки розташовані автомобілі. За ними фізично неможливо побачити вибігаючу дитину. Слід зазначити, зупинка громадського транспорту, де загинула дитина, офіційно зупинки там немає. Фактично маршрутки там зупиняються на вимогу пасажирів. Після трагедії, яка сталася минулої неділі, 5 травня, по вулиці Богуна, маршрутки зупиняються там, де зупинялись раніше, через одну. За півгодини ми нарахували 4 таких автобуси. Було удобно, ну, як така трагедія, так краще обійти кудись далі. Ну, воно ж нема ніде переходу, дуже далеко. А тут магазини і дуже опасно. Найближчі зупинки від цього місця за 200 метрів в обидва боки. Ні, тролейбуси не зупинялися. Ні, тролейбуси не зупинялися. Не було тут ніколи зупинки. Ось м'ясокомбінат і там 5-та поліклініка. І все, більше ніде не зупинялися. А маршрутки зупиняються і тут, і біля пошти. І біля пошти зупиняються. У квітні 2017 року у міськраді розробили проєкт розташування зупинок у Сумах. Торік у серпні перелік оновили. Цієї у ньому немає. Олександр Кузьменко, директор товариства «Сумипастранс», це підприємство, під автобусом якого загинула дитина, розмовляти з моїми колегами з новинного відділу відмовився, посилаючись на слідство. Керівник приватного підприємства «Согор» Сергій Зеленко, воно обслуговує маршрут номер 5, почувши його суми, також кинув слухавку. Його автобус у момент аварії стояв на зупинці, якої немає, а водій, що переїхав дитину, їхав повз. Нагадую, що зупинки на вимогу були скасовані після події
що сталося 9 лютого 2016 року на проспекті Лужпи в Сумах біля торгового центру «Лавина». Тоді під колесами тролейбуса загинула 17-річна студентка. Аварія сталася на зупинці на вимогу. Суд у цій справі, власне, триває вже 3 роки. Стосовно аварії на вулиці Богуна, повертаючись до цього, знову 7 травня журналіст газети «Данкор» Євгеній Кутлай на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував наступний пост. Цитую з перекладом. До речі, чи є зупинка біля веселки на Богуна? Виходячи з переліку та назв зупинок міського пасажирського транспорту в місті Суми, станом на 14 серпня 2018 року, після м'ясокомбінату, тобто Хрестовоздвиженська церква, до якої більше 200 метрів, йде зупинка вулиця Миру, потім Богуна, потім п'ята лікарня. На Google картах є зупинка біля магазину «Ажіотаж», ймовірно, Богуна, але немає біля веселки. Ймовірно, Миру, до якої 120 метрів. Якщо порівнювати з церквою, то підходить. На сайті автобус.суми.ua на Богуна жодної зупинки. Після церкви одразу лікарня. В реальності знаку зупинки там немає. До речі, «Електроавтотранс» обіцяв, що 18 знаків там, де їх немає, будуть встановлені до кінця 2018 року. В департаменті інфраструктури відзвітували, що все зробили, але у списку цієї зупинки не було. Розуміючи, що питання комплексне і стосується не одного відділу та департаменту Сумської міської ради, до ефіру ми запрошували Олександру Журбу, профільного заступника Сумського міського голови. Кілька днів чекали на згоду. Вчора вже за дві години до запланованої програми ми отримали відмову. А питання у нас до пана Олександра Журби наступні. За яким принципом у нашому місті визначається необхідність створення або скасування зупинки громадського транспорту? Якими інфраструктурними елементами повинна бути забезпечена зупинка і, власне, чи дійсно вона ними забезпечується? Як можна дізнатися достовірні дані про існування тих чи інших зупинок і чи на всіх існуючих на папері або на сайті зупинках встановлені відповідні знаки та побудовані необхідні складові? З вашої точки зору, те, що громадський транспорт зупиняється в недозволеному місті, де це потенційно створює небезпечні ситуації, що дозволяє водіям приватних автобусів порушувати правила і зупинятися в недозволених місцях? Чи має міська рада комплексний підхід у формуванні безпечного простору на зупинках? І чи застосовуються нові державно-будівельні норми до тих об'єктів, які будуються вже з вересня 2018 року або підлягають комплексній реконструкції? Власне, ці і інші питання, у вас є змога на них відповісти. За вами залишається ефірний час і можливість спілкуватися у студії, тож чекаємо вас. До слова, основні елементи зупинки – це зупинковий майданчик, посадковий майданчик, павільйон, відповідні доріжні знаки, огородження та розмітка, лави, урна для сміття, графік дорожнього руху, номера маршрутів, розклад і навіть туалет. Щодо нових ДБН, які стосуються зупинок, а також в цілому щодо комплексного підходу у формуванні безпечного міського простору, маємо коментар Олега Кривцова, начальника управління архітектури та містобудування Сумської обласної держадміністрації. Новий ДБН вступив в дію з 1 вересня 2018 року, і там запланований ряд заходів щодо облаштування зупинок. Основне все-таки завдання – це забезпечити безпечність людей, які стоять на зупинці. Тому одне з таких нововведень цього ДБН – це обов'язкове влаштування таких металевих стовпчиків вздовж проїзної частини в зоні, де знаходиться зупинка громадського транспорту. А також на під'їздах до цієї зупинки потрібно встановлювати огорожу, перильну огорожу, щоб люди не переходили там дорогу. Потім також є вимоги щодо влаштування карманів для громадського транспорту, щоб громадський транспорт під час вигрузки або загрузки пасажирами не перешкоджав дорожньому руху. Потім там є певні технічні вимоги щодо висоти бордюрного каменю над проїзною частиною, щоб громадський транспорт міг щільно під'їхати до цього бордюру, щоб особи з інвалідністю могли безперешкодно цей транспорт зайти. Також там є вимоги щодо конструкції самої зупинки,
зупинки, щоб вона там була небезпечна, точніше, безпеку задовольняла. Ну і вимоги щодо захисту людей від там снігу, дощу. Коли йде будь-які будівельні роботи по облаштуванню чи влаштуванню зупинок, там є відповідальність поділена. По-перше, ці проєктні роботи має виконувати сертифікований фахівець, який повинен випускати проєктну кошторисну документацію, яка відповідає державним будівельним нормам. Тобто тут його певна персональна відповідальність. І також є у нас інспекція державного архітектурно-будівельного контролю Сумської міської ради, яка має теж опікуватись перевіркою щодо дотримання державних будівельних норм під час будівництва об'єктів. Тому оце якби два суб'єкти, які несуть, ну, скажімо так, персональну чи там якусь там колективну відповідальність. У нас тільки в районі мануфактури стоять металеві стовпчики, які унеможливлюють виїзд на тротуар автомобілів. Більш по місту я на жодних зупинках не бачив таких металевих стовпчиків. До речі, на пішохідних переходах, де є пониження бортового каменю, теж потрібно, згідно ДБН, встановлювати оці металеві стовпчики для того, щоб автомобіль не міг збити людей, які стоять не на зупинці, а які просто чекають сигналу світлофору для того, щоб перейти пішохідний перехід. Там теж повинні бути ці стовпчики. Це в цьому ДБН прописано. Як архітектор зазначити, що зупинка все-таки є елементом міського середовища. І будь-який елемент міського середовища, він повинен відповідати трьом критеріям. Він повинен бути безпечним, він повинен бути зручним і він повинен бути естетичним. От, якщо один з цих критеріїв випадає, то це вже об'єкт не буде гармонійним і буде створювати якісь певні перешкоди і навіть може призвести до таких летальних наслідків, які відбулися там на вулиці Багуна. Наскільки комплексний повинен бути підхід, в принципі, до формування зручного середовища на зупинках? І, в принципі, в цілому якийсь комплексний підхід до... Ну, правильно ви сказали, застосували слово комплексний. Що починається комплексний підхід? Якщо подивитися, є такий вид містобудівної документації, як детальний план території. І, до речі, в детальному плані території там і визначаються гіпотетичні можливі міста для громадського транспорту. Саме детальний план території показує, де потрібно зробити ці кармани, для, щоб тролейбус там, чи автобус міг під'їхати нормально до зупинки і не заважати руху транспорту, не створювати так званих пробок. Де влаштувати велосипедні оці доріжки, які там з'їзди. І потім уже на підставі цього детального плану території розробляються робочі проекти, які там уточнюють з точністю до міліметра, яка там повинна бути висота цих бордюрних каменів, там з'їзди, які там, під яким кутом ці кармани, на якій відстані ці стовпчики, які саме ці стовпчики, яка саме конструкція цих зупинок. Це все вже якби проєктно-кошторисна документація, яка уточнює детальний план території. Оце і є комплексний підхід. Тобто спочатку загальне принципове рішення, де саме повинні ці зупинки розташовуватись, а потім вже безпосередньо їх розробка. Ну і ще тут можна додати, в рамках цього комплексного підходу варто було проаналізувати саме потужність транспортних потоків і пасажироперевезення, тому що от ми з вами можемо бути свідками того, що зупинки роблять маленькі, а от, ну, наприклад, біля Цуми на Петропавлівській постійно там стоїть, ну, 20 чи 30 осіб під ховаються в тіньочку під центральним універмагом, які просто фізично не вміщаються в ту зупинку. Тобто тут треба підходити диференційно. Ми і надалі сподіваємося на готовність і, не менш важливо, бажання обговорювати цю проблему у публічному просторі всіх, від кого залежить вирішення питання безпечності, безпечного простору у місті, власне, і безпечності самих зупинок. Залишайтеся на каналі ЮАСУМИ. На все добре.